Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Перемир'я на Сході триває лише півдоби, а російські бойовики порушили його вже 5 разів. Про режим тиші домовились напередодні у спільному центрі контролю координації. За інформацією речника штабу АТО Антона Мироновича, сьогодні окупанти тричі відкривали вогонь на Приморському напрямку, двічі – на Луганському. Важкої зброї не застосовували. Минулої доби зафіксовано 35 обстрілів, 2 військових поранено. Відомо, що один із бійців постраждав від кулі снайпера на Луганщині. У Львові сьогодні день жалоби. Напередодні помер блаженніший Любомир Гузар. Ввечері туди зі столиці привезуть його тіло для прощання. Поховають верховного архієпископа у понеділок у Києві у Патріаршому соборі Воскресіння Христового. Представитель Української греко-католицької церкви помер на 85-му році. Любомир Гузар народився у Львові, але більшу частину життя прожив в еміграції. На батьківщину повернувся після проголошення незалежності України. Він вільно володів 5 мовами і був духовним наставником для мільйонів українців. Саме блаженніший Любомир Гузар відродив греко-католицьку церкву на теренах України і всіляко сприяв її розвитку. 5-й найвищий ступінь пожежної небезпеки оголосили на Харківщині. Там вже встановилася спекотна погода. І за 3 останні дні лісники зафіксували 3 лісові пожежі. Щоб не допустити надзвичайних ситуацій, в області провели спеціальні навчання. Відпрацьовували роботу всіх підрозділів і на землі, і в повітрі. За легендою навчань пожежу виявив безпілотник. Горить суха трава, тож завдання бійців якомога швидше загасити полум'я, щоб не зайнявся ліс. Ось на боротьбу з вогнем виходить бригада з переносними вогнегасниками. Вгамувати вогонь самотужки не вдається. На підмогу їде спецтехніка. Людей евакуювали. Кінологи з собаками шукають тих, хто загубився, рятуючись від пожежі. Хіміки усувають аварію на аміакопроводі. А рятувальники під умовними завалами шукають людей. Усе це ситуації з реального життя, до яких мають бути готові рятувальні загони. Ці діти з сусіднього Ватутіного, зізнаються, уже самі палили багаття. І знають, як це, коли вогонь виходить з-під контролю. Ми палили, і там загорілася суха трава. Ми її швидко закинули землею і обгородили камнями. І різко спалахнуло. Тоді ми його швидко засипали землею і обгородили камнями. У Харківській області уже від сьогодні оголошено 5-й найвищий рівень пожежної небезпеки. Тож ніякого дикого відпочинку. Розпалювати багаття можна лише на спеціально відведених майданчиках. Такі рекреаційні пункти, де вогнища, там можна. А просто де інде в лісі. Бази відпочинку, вони заключені в дограм, в них є пожежогасіння. Найбільша лісова пожежа, що перейшла в найскладнішу верхову, була на Харківщині у 2008-му. Її гасили більше тижня. Вигоріло 1500 гектарів лісу. Після того пожежі нам вертольот виставили на дежурство, на постійне. Далі, я вже говорив, техніку, вездеходи з більшим об'ємом води. Приобрели кілька плаваючих мотопомп, які легше вже заболоченої місцевості поставили на озерцо, і вона вже воду подає ближче. Лісники кажуть, 95% випадків виникнення пожежі – людський фактор. Тож закликають бути пильними, не кидати недопалки і не залишати багаття. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область. Кілька десятків невідомих влаштували стрілянину у Вінницькій області. Озброєні чоловіки в балаклавах намагалися захопити фермерське господарство у селі Метанівка. Увірвалися на територію зернотоку і відкрили вогонь. Поранено 6 людей – це місцеві мешканці, які охороняли тік. Про напад повідомив глава Нацполіції Сергій Князєв. Місце конфлікту правоохоронці заблокували, 42 чоловіків затримали. Після прибуття на місце події поліції і відмови цих громадян скласти зброю, силами спецпризначенців, а також співробітників місцевої поліції, вони були обезброєні і затримані. За попередньою інформацією, у них вилучили 8 помпових рушниць, 5 травматичних пістолетів та 2 карабіни. У Черкасах на хабарі погоріла завідувачка відділення обласної лікарні. Жінка вимагала у пацієнта 10 тисяч гривень за оформлення інвалідності. Під час передачі грошей лікарку і затримали у власному кабінеті. Слідчі впевнені, що чиновниця не вперше отримує таку подяку за подібні послуги. Зараз вона під вартою і світить від 8 до 12 років позбавлення волі.
Відколи найпопулярніша бухгалтерська програма 1С потрапила під санкції, українські підприємці схопились за голови. Програмою користуються 500 000 вітчизняних бізнесменів. І на чому тепер працювати, вони не знають. То чи є достойна альтернатива, з'ясовувала Анна Демиденко. Цьому підприємству у Борисполі вже понад 20 років. Маленький штат, але серйозні потужності. Свою продукцію, окрім України, постачають ще десяткові країн світу. Печі і для термообробки металів, відпускні, загартувальні, потім елеваторні печі, конвейерні печі, павильні. Дуже багато. Нестандартне все для обладнання. Є і досить таке цікаве, яке ніким не виробляється в крайньому разі на Україні. З першого дня працюють на програмі 1. Головний бухгалтер каже, скільки не шукала, а кращої для себе поки що не бачить. Я не можу українського поки що нічого знайти. Якщо щось буде, то, звичайно, буду переходити. Були трохи кращі програми, можливо, по управлінню, але вони суттєво дорожчі. Суттєво це наскільки, що потягнути вартість цієї програми можуть тільки дуже крупні підприємства. Для прикладу, за ті, що пропонують вітчизняні програмісти, це SAP і Oracle, доведеться викласти близько $1 мільйона або ж до 80 000 євро. Є і більш дешеві варіанти програм «Парус» і «Акцент». Однак бухгалтери вважають, вони не підлаштовані до українського законодавства у мобільному режимі. Створення доброго програмного продукту у цій галузі – це не більш за $20 мільйонів. Це могла б бути державна субвенція, мог би державний відкритий конкурс, да ще, що завгодно. Така програма пишеться до одного року. І ще рік потрібен для її випробування. Якщо потрібно переходити з однієї програми на іншу, то це бажано робити кратного року, тому що вся звітність підтягується за рік, головна книга друкується за рік. Ми звернулися до офіційних відповідачів. Це компанія, що розповсюджує продукти 1С в Україні, Skyline Software, та розробник 1С підприємств для бюджетних установ компанія Sunline. І ось як їхні представники коментують заборони. Усі фінанси компанії Sunline прозорі, жодного платежу в РФ не може бути фізично, так як компанія займається розробкою в Україні. Кошти витрачаються на комп'ютерну техніку та зарплати співробітникам і підтримку користувачів. Не було зафіксовано жодного факту витоку даних з підприємств за час використання системи, як у комерційному, так і у державному секторі. Тим часом третя компанія «Єврософтпром», власник авторських прав на комп'ютерні програми 1С підприємств в Україні, реєструють одразу дві петиції – скасувати заборону проти себе. Поки за гарячою лінією клієнтів запевняють, усе працює у штатному режимі, підприємці з острахом чекають податкових перевірок, адже їхня документація на той момент вже може бути в нелегальній за українським законом формі. Анна Демиденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер». У Смілі на Черкащині збираються закрити спеціалізовану школу-інтернат. Мовляв, там навчається вдвічі менше дітей, ніж має бути. Усіх вихованців обіцяють розподілити по інших, звичайних школах. Та батьки підозрюють, що чиновники просто накинули оком на землю, що належить інтернату. Початок канікул у смілянській школі-інтернаті кипить життя. Більшість вихованців залишилися у літньому таборі. Для цих дітей цей навчальний заклад як особливий світ, адже і самі вони особливі. Тут навчаються дітки із синдромом Дауна, відставанням у розумовому розвитку, мовними порушеннями і поведінковими розладами. Я люблю цю школу. Десятирічна Маринка показує мамі, як навчилася писати за цей рік. Хоча у школу-інтернат малеча потрапила, навіть не вміючи говорити. Родина мешкає у сусідньому селі, тому доньку вони забирають лише на вихідні. Вечором займаюся з нею і логопеди, і навіть педагоги, ці психологи займаються. Вона дуже моя стала молодець, така розумна, по сравненню з тим, що була. Я пишаюся своїми дітьми. Таких діток тут навчається більше сотні, хоча заклад розрахований на вдвічі більшу кількість. Соціальний педагог каже, останні 3 роки область заборонила відкривати у інтернаті нові класи. Принаймні так викладачам повідомив директор. А нещодавно з'ясувалося, що навчальний заклад взагалі збираються закрити. Вікторія у розпачі, адже доля дітей і досі невідома. Це дуже сонячні дітки, гарні, дуже доброзичливі. І мені особисто з ними працювати не важко. Дітки тут специфічні. І в загальноосвітній школі вони навчатися не можуть. Тому створені такі інтернатні заклади спеціальні.
Новина про закриття на фоні минулорічних ремонтів школи виглядає зовсім сюрреалістично. Тут збудували нову їдальню, реконструювали спальні корпуси. Та сьогодні сюди навідалася комісія з обласного управління освіти, щоб офіційно сповістити про закриття інтернату. Добрий день. Керівник управління розказує, на кожного учня обласний бюджет щорічно витрачає по 83 тисячі гривень, а це, мовляв, дорого. Чиновники планують заощадити до 30% від необхідної суми, а дітям взагалі буде значно краще. Для них відкриють спеціальні класи у інших школах. Держава ставить вимогу, що дитина з особливими потребами має бути в тому середовищі, в якому вона живе. Вибачте, школа-інтернат, для неї 9 класів і все. Далі вона в звичайному освітньому і загальному людському середовищі. Остаточну крапку у закритті інтернату має на наступному тижні поставити обласна рада. Та батьки і викладачі просто так здаватися не збираються. Вони впевнені, основна причина закриття – територія школи. Адже це 3 гектари у самісінькому центрі Сміли. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Василинці усього 8 місяців, та доля вже послала їй тяжкі випробування. У дівчинки рак крові. Врятувати її може лише пересадка кісткового мозку. Допомогти малечі взялися польські лікарі. Справа лише у грошах, причому потрібні вони якнайшвидше. За останні 3 місяці лікарняні стіни стали для Світлани другою домівкою. Відтоді, як її 8-місячній дочці Василині вдома в Миколаєві, лікарі поставили страшний діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Я все надіялась, что была, ну, что это ошибка. Первые несколько дней не помню себя и свое состояние. Ну, просто ее сидела, обнимала, постоянно плакала. З Миколаєва дівчинку направили до столичного центру дитячої онкогематології при Охматдиті. Тут діагноз підтвердили. За это время мы прошли 3 блока химиотерапии. Сегодня начинается 4-й блок химиотерапии, он длится 3,5 дня. И потом у нас будет всего лишь 2, максимум 3 недели безопасных. Попереду пересадка кісткового мозку, без якої дівчинку врятувати буде тяжко. Нужна буде терапія в виде трансплантації костного мозку від неродственного донора, так як сестра не підійшла як донор. В Україні даний тип терапії не проводиться по технічним причинам. Треба зробити як можна швидше, іначе буде рецидив заболівання. Рахунок йде буквально на тижні. Батьки дівчинки вже підшукали клініку у польському місті Бидгощ. Там на них уже чекають, навіть донора знайшли. Але ось ціна питання – майже 150 тисяч євро за операцію разом з реабілітацією. Уже зібрали немалую суму, більше половини. Осталось ще там десь, по-моєму, 40 чим-то тисяч євро. Ну, все равно, как бы, сумма не маленькая. У нас времени буквально до 5 июня для того, чтобы успеть перечислить деньги клинике. Для меня нет ничего важнее и ценнее, чем жизнь моей доченьки. Она еще такая маленькая, она только начинает опознавать мир. И очень страшно, что сама я никак не могу повлиять на ситуацию, к сожалению. Поэтому мне приходится обращаться к людям. Батьки дівчинки вірять, що диво станеться, хвороба відступить і їхня дочка проживе довге, щасливе життя. Анастасія Старовой, Ірина Романова, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». Якщо ви готові допомогти Василинці, кошти можна переказати за реквізитами, які ви бачите на екрані. Також уся інформація є на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Нагадаю, ліки йде на дні, зволікати не можна. Від сьогодні українці можуть подорожувати до Туреччини лише з ID-картками, тобто українськими паспортами нового зразка закордонний не потрібен. Турецькі громадяни на таких же правах будуть приїжджати до України. Про спрощену систему перетину кордону України та Туреччина домовилися ще 14 березня. У Сенаті США пропонують розширити санкції проти Росії через її дії в Україні і Сирії, зокрема в галузі металургії. Відповідний законопроект готують кілька сенаторів від різних політсил, повідомляє агентство Bloomberg. Вони вважають, що чинні обмеження проти Росії потрібно посилити, бо Кремль продовжує свою агресивну політику і намагається зашкодити Сполученим Штатам, у тому числі через кібератаки і шпигунство.
Білий Дім більше не відповідатиме на питання про розслідування зв'язків Трампа з Росією. Про це під час брифінгу заявив прес-секретар Білого Дому Шон Спайсер. За його словами, адміністрація працює лише над порядком денним президента. А всі питання щодо його зв'язків з Російською Федерацією слід адресувати особистому юристу Трампа Марку Касовіцу. Його Трамп найняв саме для захисту під час розслідування про зв'язки передвиборчої кампанії з Росією у 2016-му. Двох естонських дипломатів вислали з Росії. МЗС Росії наказало протягом 5 днів залишити територію Федерації генеральному консулу Естонії у Санкт-Петербурзі Янусу Крикмяє і керівнику Псковської канцелярії Генконсульства Естонії в Санкт-Петербурзі Крістену Канаріку. А відповідальність за це поклали на естонську сторону. Мовляв, це відповідь на дії естонського МЗС, яке 26 травня наказало вислати з Естонії двох співробітників російської дипслужби – генконсула Росії в Нарві Дмитра Казьонова і консула Андрія Сургаєва. Персонами нон-грата російське МЗС офіційно оголосило і 5 молдовських дипломатів. Усіх їх вишлють з країни протягом 3 днів. При цьому імена і посади співробітники посольства Молдови не називають. Це відповідь Москви на аналогічний крок Кишинева. 29 травня Молдова назвала персонами нон-грата 5 дипломатів посольства Росії. ФБР заарештувало 19 членів мафіозного клану Лукезія, злочинної мережі, члени якої стали прототипами персонажів фільму «Хороші хлопці» Мартіна Скорсезе. Родина Лукезі – одна з 5 найбільших мафіозних угруповань у Нью-Йорку та Нью-Джерсі. Затриманим інкримінують рекет, вбивства і нелегальну контрабанду сигарет. Слухання в суді розпочнуться за тиждень. На острові Свободи – освітня криза. Молоді кубинці не хочуть навчатися, ну а ті, що отримали фах, відмовляються за ним працювати. Чому – відповідь дізнаєтесь просто зараз. Уживу статую на втіху туристам Беатріза Стебес перевтілюється щодня. Іноземці, які залюбки фотографуються із нею, навіть не здогадуються, що 26-річна дівчина вже за кілька днів стане дипломованим юристом. І незабаром у неї складання іспитів. Я вивчаю право, але працювати за спеціальністю не планую. Причина проста. Беатріс заробляє в рази більше як вулична артистка, ніж середньостатистичний адвокат на Кубі. Як юрист на будь-якій фірмі я зароблятиму наполовину менше, ніж коли працюватиму на вулиці. Хосе Антоніо теж не захотів працювати медиком за копійки і подався у таксисти рікші. За $20 офіційної зарплати у лікарні він не може прогодувати родину з 4 дітьми. Життя змусило його зняти білий халат і крутити педалі. Я за день можу заробити більше рікшею, аніж за місяць медбратом. З дипломами, але не реалізовані у професії майже 500 000 кубинців. Освіта в країні безкоштовна, але середня зарплата – $30 на місяць. Не може втримати людей працювати за спеціальністю. Хтось іммігрує, дехто намагається пристосуватися до суворих кубинських реалій завдяки підробітку та малому і середньому бізнесу, старт якому дали реформи президента Рауля Кастро. Для мене це було непросте рішення. Я довго думав і врешті-решт знайшов альтернативу. Тепер зможу забезпечити родину. Безперспективні професії загнали освітню галузь на Кубі у безвихідь. Нині кількість студентів, порівняно із 2010 роком, зменшилася на третину. Молоді нічого не лишається, як кидати навчання і замість престижної професії обирати ту, за яку добре платять. Це таксисти, перукарі, екскурсоводи або кухарі. Що далі популярнішим стає також працювати на себе. Завдяки останнім реформам люди мають змогу відкривати невеликі кіоски з різним крамом і смаколиками. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. У Сполучених Штатах випробовують літак-платформу для запуску космічних ракет. Він вперше покинув ангар у пустелі Мохаве в Каліфорнії. Агрегат з повним спорядженням важить майже 600 тонн. Літак має 2 фюзеляжі, об'єднані одним крилом, і 6 двигунів. За задумом інженерів, він виводитиме об'єкти на орбіту з висоти понад 9 тисяч метрів. Перший тестовий запуск ракети з платформи запланований на 2019 рік. Дивовижне явище спостерігали жителі Австралії та Нової Зеландії. Південне сяйво зафіксував на відео оператор Дейв Рейнолдс поблизу містечка Сігнет у Тасманії. Над яскраве біле світло протягом кількох хвилин рухається небом. Науковці пояснюють, південне полярне сяйво, як і північне, це взаємодія потоку заряджених космічних часточок, так званого сонячного вітру, з магнітним полем Землі та атмосферою.
У Таїланді слони полюють на автомобілі. Найбільше таких випадків у центральній частині країни. Велетня зазвичай таранять вантажівки з фруктами та овочами, але перепадає і водіям легковиків. Місцеві припускають, що слонів по дорозі свого часу підгодовували фермери, а тепер вони у такий спосіб вимагають смачненького. А в штаті Флорида алігатор, шукаючи порятунку від спеки, шубовснув у басейн приватного будинку. Перелякані господарі одразу викликали поліцію. Непроханого гостя витягли і відвезли подалі від людей. А от господарі будинку вирішили придбати накриття для басейну. Відчуй себе дайвером, не відходячи від екрану. Віртуально поринути у підводний світ можна в Національному управлінні океанічних досліджень США. Там відкрили доступ до панорам океанічних глибин. Усього поки що є 5 локацій, але до віртуальної галереї Гаваїв планує додати і затоку Монтерей, що в Каліфорнії. Усі зображення можна рухати на 360 градусів. Столичний пам'ятник Щорсу невдовзі може залишити п'єдестал. Останній київський монумент, що уник декомунізації, стане першим експонатом у музеї тоталітарної пропаганди. Це буде єдина в Україні експозиція радянських монументів. Коли і де їх можна буде побачити, знає Поліна Спасенко. Знаменитий київський Щорс, 90-тонний, буде розположений приблизно в самому початку. Може бути, і где-то тут, і може бути лівіє. А поряд Леніни, Сталіни і Дзержинські з усієї України. Так би мовити, останній партійний з'їзд просто неба. Обща площа приблизно 2 гектара, а в ідеалі це повинно вийти порядка 40 пам'ятників. Це територія столичного комплексу ВДНГ, або ж виставки досягнень народного господарства, якщо говорити мовою радянської пропаганди. Місце для майбутнього музею символічне. Вся ця територія должна была собой символизировать вот ту самую монументальную пропаганду. Мы находимся сейчас в павильоне, который построен по принципу римской капеллы. И тут эхо длится 8 секунд. Это все построено исключительно как храм, как монумент. І, звісно, як пропаганда. Наразі експонати майбутнього музею ще тільки чекають виходу в світ. Крім київського Щорса, в колекції може опинитися запорізький Ленін, найбільший в Україні. Мріють в музеї і про нещодавно знайдену голову вождя зі столичної Бесарабки. Силами дніпровських майстрів Виліча знову з'явилося тіло. Щоправда, павука. Зараз він живе у столичних адвокатів. Ось так змінити вождя придумав депутат Київради, за освітою художник. Спочатку ми планували його робити в формі спрута, але потім з'явився інший ескіз вже в самій формі павука, такого механізованого з механічним приводом, який символізує такий тоталітарний режим. Цей 6-тонний ліч також міг би поповнити колекцію. Та увага публіки йому наразі не світить. Побачити бронзовий бюст тепер можна хіба що на фото. Ленін зі станції метро Театральна лишився, так би мовити, за лаштунками. Ще в 2014-му його замурували за ось цим живописним графіті. В Європі є кілька подібних проєктів, а в Україні це буде перший музей тоталітарної пропаганди. Подібні. Ми вивчали міжнародний досвід. Є в Берліні, в Празі, в Вільнюсі. Ми хочемо, щоб наш музей був кращий. Для цього мінімальна сума, про яку ми говоримо, це 15-20 мільйонів гривень. При цьому жодної копійки державних грошей. Музей створять винятково коштом меценатів. Відкрити першу частину експозиції планують восени на 100-ту річницю жовтневого перевороту. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер. У Кропивницькому бібліотекарі влаштували для малечі вуличне свято усмішок. До Дня захисту дітей на центральній вулиці обладнали містечко розваг. Майстер-класи з малювання, ліплення, розпису, танцювальний флешмоб і вуличний хокей. Усього зо 20 локацій. До дітей долучилися батьки і навіть перехожі. Розваги від бібліотекарів так припали всім до душі, що акцію вирішили зробити щорічною. Цією акцією ми підтримуємо дітей. Ми кажемо їм, що ми їх дуже любимо, що ми їх захищаємо для того, щоб вони були процвітаючим таким суспільством і зростали все ж таки і досягали чогось у своїй меті. І на цьому я прощаюся, але ненадовго. Наша наступна зустріч на Інтері вже о 17:40. Гарного дня і до вечора.